Міністерство оборони Німеччини нещодавно оголосило про розміщення замовлення на два додаткові фрегати проєкту F-126, що суттєво зміцнить оборонні можливості країни. За інформацією з видання «Хатпухт», це рішення доведе загальну кількість замовлених фрегатів цього класу до шести одиниць. Це замовлення є частиною опції, передбаченої початковим контрактом, оскільки більшість питань щодо розподілення відповідальності у будівництві між Німеччиною та Нідерландами вже вирішені. Загальна вартість будівництва додаткових кораблів становить 3,1 мільярда євро, які виділило Міністерство оборони Німеччини. Процес будівництва фрегатів буде розподілений між трьома корабельнями. Корабельня Пін у Вольгасті відповідатиме за виготовлення сталевих конструкцій та попереднє складання корми, а носову частину корабля будуватимуть у кілі. Остаточне складання кораблів відбуватиметься на корабельні в місті Гамбург. Планується, що два нові фрегати будуть завершені у період 2033-2034 років. Ці судна значно посилять океанські можливості військово-морських сил Німеччини, які також прагнуть підтримувати свою присутність у Тихому океані. Фрегати проєкту Ф 126 мають водотоннажність понад 10 тисяч тонн і оснащені 16 комірками системи вертикального пуску МК 41 Ці комірки будуть укомплектовані ракетами ССМ Блак 2 без активної головкою самонаведення, а також двома ракетними системами безпосереднього захисту серам. Високотехнологічне озброєння та сучасні системи забезпечують фрегатам виняткові бойові можливості та здатність ефективно виконувати різноманітні завдання. Будівництво головного фрегата типу Нижня Саксонія почалося 5 грудня 2023 року, а закладка Какіля відбулася 3 червня 2024 року. За планом, цей корабель має увійти до складу військово-морських сил Німеччини у 2028 році, замінивши застарілі фрегати типу Саксонія. Крім того, нідерландська компанія Дейман, яка бере участь у будівництві цих кораблів. Планує пропонувати фрегати f 126 для експортних замовників. Цей крок відкриває нові можливості для зміцнення міжнародного співробітництва в оборонній сфері. Деймон зазначає, що склад систем, радіолокаційного обладнання та озброєння може змінюватися відповідно до побажань замовника, що робить ці фрегати гнучким і привабливим варіантом для різних країн. Фрегети проекту Ф 126 мають потенціал суттєво підвищити морські можливості будь-якої держави, що їх замовить. Завдяки високому рівню технологічної оснащеності та бойової потужності, ці кораблі здатні виконувати широкий спектр місій від захисту територіальних вод до участі в міжнародних операціях з підтримання миру. Оголошення про замовлення двох додаткових фрегатів f 126 є свідченням прагнення Німеччини забезпечити свою національну безпеку та зміцнити свої збройні сили. Водночас це демонструє готовність країни до активної участі в міжнародних оборонних ініціативах та співпраці з союзниками. Враховуючи сучасні виклики у сфері глобальної безпеки, такі інвестиції у військово-морський флот є критично важливими. Вони дозволяють забезпечити стабільність та безпеку не тільки на національному рівні, але й сприяти підтриманню міжнародного миру та порядку. Таким чином, рішення Міністерства оборони Німеччини щодо збільшення кількості фрегатів F-126 є стратегічно важливим кроком, який сприятиме зміцненню обороноздатності країни та її здатності реагувати на сучасні виклики у сфері безпеки. Співпраця з Нідерландами та іншими партнерами у цьому проєкті також підкреслює важливість міжнародного співробітництва в оборонній сфері, що є ключовим елементом для забезпечення глобальної стабільності. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!